лунала пропозиція звернутися і запросити до нас студентів Сімферо-Таврійського національного університету імені Вернадського та студентів інших вищих навчальних закладів. Ну, можливо, 15-20 чоловік сьогодні, на тиждень, на два, щоб вони відвідували пари разом з нашими студентами, щоб вони познайомилися з нашою культурою, з нашими звичаями, традиціями, менталітетом. І, можливо, завтра вони приїдуть додому і розкажуть своїм сукурсникам, своїм батькам про те, що тут не вбивають, тут не б'ють, тут не є фашисти, тут не є бендерівці, тут є справжні люди, які на гаслах пишуть «Крим, ми з вами». Сьогодні ми розіслали листи до всіх університетів-партнерів російських, власне, щоб вони теж підтримали нас і та інформаційна війна, яка йде сьогодні, для того, щоб не показати те, що відбувається на Україні. Ми, власне, і хочемо довести до відома безпосередньо вищі навчальні заклади, насамперед наші через університет. Ми все йдемо через університет, ну а на це будемо зв'язуватися з адміністрацією президента для того, щоб передати це звернення саме від жіноцтва Буковини. Ви ще не сказали, що вже надсилали університет, а були вже відповіді? Ні, з російських університетів не було. Надзвичайно багато до нас прийшло листів з європейських університетів, листів підтримки, листів звернень до України, засудження тих дій, які відбуваються. Але, на жаль, з російських університетів ми ще не отримували. Не отримували ще лист. Ну, ми надіслали вчора вранці. Тобто очікуємо, можливо, хтось відреагує. Можливо, бояться реагувати.